Ця техніка – сучасне обладнання для аналізу молока. Її аналогів в Україні поки що немає, тож Львів став першим містом, у якому не лише молоко, а й корову можна перевірити за лічені хвилини. Ми довго йшли до того свята. Ми підбирали під колір стін. Під колір стін, під колір пасовищ. І стрічку перерізали, і в дії перевірили. На відкритті лабораторії «Аншлаг» результати своєї праці оглядають представники двох країн – України та Канади. Останні клали чималі гроші. Лише для Львівської області виділили 10 мільйонів канадських доларів. Цього року у Дніпропетровську з'явиться така ж лабораторія. Ми працюємо над тим, щоб обслуговувати всіх виробників молока в Україні. Аналізи та консультації надають безкоштовно, та в майбутньому таки доведеться викласти з кишені певну суму. І з кожним господарем керівники проекту укладають договір. Наразі на обліку у Львівській аграрній дорадчій службі 4 тисячі корів. Набрано команду спеціалістів, молочних дорадників та тренерів, які щомісяця приїжджають до кожного клієнта, відбирають проби молока від кожної індивідуальної корови, збирають дані по обліку корів, вводять ці дані в відповідне програмне забезпечення «Лакте», надсилають проби молока від кожної корови сюди до нас в лабораторію. Ми собі вирішили перевірити, як працює лабораторія. Для цього заздалегідь придбали на ринку молоко. Тепер над ним чаклуватимуть професіонали. Спершу біленьке ретельно збовтують та з допомогою спеціального пристрою нагрівають до 41 градуса. Лише так техніка покаже правильний результат. Далі я створюю партію. Та закладає кількість зразків і називає цю партію. Як ми називаємо вашу партію? Давайте НПА. Перед тим, як апарат скуштує наше молочко, його очищують від залишків попередньої перевірки. Тепер біленьке відправляється на конвейер. Піпетка ретельно розмішує в ньому жири і набирає 13 мл для перевірки. 10 мл молока йде на цей аналізатор, 3 мл молока йде на цей аналізатор. Що він? Це інфрачервоний аналізатор, на якому аналізується молоко на основні компоненти: жир, білок, лактоза, сухий залишок, сечовина і точка замерзання. Це основні компоненти молока, а на цьому аналізаторі це лазерний спектрофотометр. Завдяки першому визначають якість молока, другий аналізує соматичні клітини, тобто те, чи здорова корова. Результати не змушують чекати. Корова здорова, в неї немає, в неї кількість соматичних клітин менше 400, це дуже добре, але тут більше бактерій, ніж соматичних клітин. Це бруд, це не є лактобактерії, це великі бактерії бруду. Бруд у молоці через доїння. Врешті ж показників, кажуть експерти, придбане нами на ринку молоко – найкраще серед перевірених. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, НТА, новини.